як ці команди будуть один одному протистояти. Склади команд: Артем Кичак у воротах Луцької Волині. Далі сьомий Олег Герасимюк, капітан, 48-й Олександр Чепелюк, 9-й Ридван Мемишев і склад Чорноморця. Євген Боровик у воротах, 12-й номер, захист Давид Хочалава, 16-й капітан Артем Філімонов, 11-й Євген Смірнов, 10-й Владислав Калитунцев. Ще одна зміна у складі Чорноморця. Чудово проявив себе, вийшовши на заміну зіркою Олександр Андрієвський. Ух, зараз Боровик фінтить. Дивимося на повторі. Як прибрав Петрова, Петров схвалив. Поки що м'яч не можуть забрати, але доводиться в цейтноті часу приймати рішення гравцям Волині. Анатолій Діденко чудово розвернув атаку. Ударна позиція. Мемишев, стійка, рятує Чорноморець. От дивіться на цю атаку, яка могла би стати гольовою. Як класно зіграв Діденко. Обігрався з Петровим. У складній ситуації встиг віддати на Мемишева. І той вже влучив у стійку. А можливо, би влучив би у ворота, якби не завадив би Боровик. Боровик у цьому чемпіонаті один із найкращих голкіперів. І контратака одеситів. Каркішкою з м'ячем. Каркішко проти трьох гравців суперників. Зупинився Каркішко. Правильно все зробив. Зробив паузу, віддав пас. Але от Смірнов не встиг увірватися в штрафний майданчик. Та ще й за інерцію в'їхав Кичака, порушив правила. Можливо, і ноги би міг прибрати в цьому епізоді. Давайте дивитися на повторі. Не встигав Смірнов. Це було видно. Ще одна атака. Знову правим флангом. Каркішко прострілює. Андрієвський! Ось Андрієвський своє фірмове набігання виконав. Фірмове вривання у штрафний майданчик. Каркішко номінально у цьому матчі центральний нападник. Відійшов на правий фланг, звільнивши свою зону для Андрієвського, який з глибини увірвався на ударну позицію. Ну, тут ще й рикошет був, і ще реакція від Кичака. Півна Данченка. Данченко дуже непогано розвертає атаку. Калитвинцев! І знову Кичак рятує свою команду. Здається, Румунюк зупиняв. Ось це гольовий момент. Владислав Калитвинцев замикає. Андрієвського перевести ближче до воріт суперників. Це спрацьовує. Калитвинцев перекидає Кичака. Статистика на ваших екранах. Чорноморець виправив володіння м'ячем, виграв у цьому компоненті, як і в багатьох інших. От лише забити не зміг.